Привіт! Ви дивитесь вухаті та хвостаті енциклопедію про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь. Кувас – собаки і для дому, і для служби. Його невибагливість, любов до господарів та дітей, готовність прийти на допомогу високо цінувалися завжди. Навіть у королівських сім'ях середньовіччя. А також програма «Вухаті та хвостаті» презентує топ-10 найпрацьовитіших створінь у світі. Поряд зі мною представниця прекрасної породи кувас. Саме собак цієї породи вважають гарними друзями сім'ї, компаньйонами по спорту і, звичайно, чудовими охоронцями. Угорський кувас або просто кувас – це типовий представник підгрупи угорських білих собак-пастухів 13 століття. В перекладі з турецької вона означає «озброєний охоронець знаті». Статус куваса при середньовічних дворах був такий високий, а роль цього потужного захисника знатних осіб така велика, що лише персонам королівської крові і особам, що користувалися їхнім особливим положенням, дозволялося мати цю собаку. У письмових згадках про цю породу, що дійшли до наших днів, постійно плутають куваса і командора. Тобто вже в давнину людям було відомо про те, що угорські поселення охороняються двома типами собак-пастухів. З цих згадок випливає, що куваса з давніх часів вважали надійним охоронцем. Сучасний кувас вже не той величезний пес, що кількасот років тому своїм виглядом вселяв жах і відбивав усіляке бажання посягнути на недоторканність високих осіб. Кувас завжди був виключно білого кольору. Це допомагало його відрізняти навіть у темряві від ведмедя і вовка. Куваса не треба було навчати охороняти будинок. Проте ще і стуценяти його привчали до своєї ролі охоронця у родині, якій він завжди був вірний. Порода ця відрізняється жорстким і витриманим характером, тому дуже важливо виховувати цих красенів дбайливо і уважно. Як необхідно виховувати собак породи кувас, добре знає Ігор Ляхович. Його улюблениці Басті вже 7 років. Будемо казати, товариш венгр сказав, що у нього є щенки куваса і що я вам подарю. Жінка була категорично проти. От, я позвонив, вибачився, кажу, ти знаєш, так і так не виходить. А він каже, ти посади в машину, привези, скоріше, просто прогулятися. Ну так я зробив, взяв жінку в машину, посадив, ми поїхали прогулятися. Товариш каже, йдемте, я вам покажу собак. Ну, ми пішли, подивились собак. Бастілія вийшла, сіла мені на ноги. І я кажу, ну, може, ми потім заберемо собаку. Жінка каже, ні, забираємо зразу. Так у сім'ї пана Ігоря з'явилася ця білосніжна собака, яка є гарним другом, охоронцем та компаньйоном. Загалом в Україні лише близько 30 представників породи кувас. Особисто сприяє збільшенню цієї цифри Басті. Вона вже двічі була мамою. Баста, да, дуже хороша мамочка. У неї вже два рази були щенки. От, вона їх дуже хорошо кормить сама, при тому до півтора, до двох місяців кормить. От, вона їх воспитує, вона учить. От, і я хочу сказати, що ну, от це у нас щенка там тільки вже старається в місяць-півтора швидко продати. Практично в Європі до 3-4 місяців заборонено продавати щенків, вони повинні рости з мамкою. І це, мабуть, дуже правильно, тому що от ми бачимо по своїм щенкам, ті щенки, які а ми раніше не віддавали нікому, ті щенки, що виросли у нас, вони принципово відрізняються навіть ну, от родителів навіть бастиних. Тобто вони більш розвинені, вони більш, ну, як кажуть, зараз модно, соціалізовані. Онук пана Ігоря, Артем, теж має домашнього улюбленця. Ось ця білосніжна красуня. Спарта – це донечка Басті. Я дуже люблю свою собаку. Ми кожне утро з нею ходимо гуляти на пляж. У нас там на пляжі дуже багато друзів. Ще з Бастою гуляли і друзі. Ми з нею гуляємо. Ми кожне утро приходимо на пляж, йдемо, купаємось, а потім йдемо гуляти. Я її там треную всяким різним командам, там сидіти до мене. Ще однією важливою перевагою кувасів є те, що вони майже не хворіють. Маючи гарні гени, ці собаки можуть похизуватися ще й стійким імунітетом. Проте щеплення їм все одно необхідно робити. Також цікаво, що селекціонери часто використовують кувасів для виведення нових білосніжних порід. Практично всі білі собаки
які є сьогодні в Європі, у всіх є кров кувасів. У одних собак, які там, ну, паралельно з кувасами росли, от, а другі – це от, алабаї, білі алабаї – це кров куваса, ретривери. Ну, багато, дуже багато собак, практично кругом для того, щоб або піддержати породу, або щоб отримати хороший білий цвіт, все-таки мішають з кувасами. Окрім усього, кувасів дуже складно тренувати. Вони практично не піддаються дресурі. Куваси, як і всі собаки-пастухи, вважають, що вони все знають. Та зауважте, якщо складеться ситуація, де кувасу необхідно буде діяти, він зробить все необхідне, адже він охоронець. Це дуже серйозний охранник. Тобто вони охороняють. Ну просто їм ніколи не треба кидатися, когось кусати, рвати. Їм достатньо подивитися. Ну, дуже рідко. Да, собаки дуже рідко гавкають. Ми живемо на митниці, то практично всі малі діти нашу от, старшу мамочку гладять. І це буває перша собака, яку дитина погладила в своєму житті. Притому діти бувають такі, що вже там, і 5, і 6 років, і вони ніколи. Тому що собаки дуже хорошо. Взагалі, вони дуже, як сказати, любвеобільні. Вони дуже люблять дітей, притом всіх, не тільки своїх, але й чужих. Природній розум, спокій та відданість – це ключові слова, що характеризують породу. Кувас – це пес і для дому, і для служби. Його невибагливість, любов до господарів та дітей, готовність прийти на допомогу високо цінують скрізь. Ви вважаєте себе працелюбною людиною, яка ніколи не стоїть на місці, і вважаєте, що з вашою працелюбністю ніхто не зрівниться? Помиляєтеся. Адже існують тварини, які в кілька разів більше навантажують себе роботою. Вони працюють і вдень, і вночі. І все, аби вижити в дикій природі. Часто їхня робота в кілька разів важча, ніж людська. Мурахи – фабричні робітники. Колонія мурах працює, як на фабриці. У кожного своя чітка роль і обов'язок. У мурах є королева, яка прав. І робочий клас, який добуває їжу і піклується про личинки, які створює королева. Мурахи, які відповідають за їжу, добуваючи її, завжди приносять у свою колонію. Бобри – це будівельники. Висловлювання «зайнятий як бобер» часто вживане. Ці довгозубі ссавці – дуже працелюбні і кваліфіковані будівельники, адже створюють у водоймі житло для себе і свого потомства. Незважаючи на те, що греблі бобрів часто завдають шкоди приватній власності, вони також приносять і користь, створюючи ставки для качок і гусей. Леви або мисливці. Левиці відповідальні не тільки за турботу про малюків, але й за полювання. У той час, як леви, чоловіки, захищають своє сімейство, левиці йдуть на полювання за здобиччю. Ці великі кішки можуть переслідувати здобич на відстані до 30 метрів, в основному вночі. Африканські дикі собаки або санітари. Африканські дикі собаки вважаються санітарами африканської пустелі, тому що вони відіграють істотну роль в екосистемі, з'їдаючи хворих або травмованих тварин. Цей різновид полює двічі на день. Завдяки їхній згуртованій командній роботі вони рідко залишаються без здобичі. У той час, як кілька собак починають бігти за здобичю, інші йдуть збоку. Таким чином вони не залишають вибору жертві, адже їй нікуди бігти. Вона оточена. Птах-шалашник або декоратор. Ці дивовижні птахи чоловічої статі вважаються прекрасними проєктувальниками, тому що вони чудово будують гнізда, при цьому прикрашаючи їх галькою, раковинами, квітами та іншими предметами, аби привернути увагу жіночої статі. Риба-губан або лікар. Ці крихітні риби, середній розмір яких становить лише 5-7 см, витрачають весь день, щоб позбавити іншу рибу і рифи від небажаних паразитів. Дивно, але вони справляються з очищенням риб, які в кілька разів більші від них. Робота цих рибок настільки важлива, що багато підводних мешканців готові відмовитися від їжі протягом якогось часу, аби їх лишень почистили. Терміти або експерти з руйнування. Вони за типом своєї роботи схожі на мурашок. Терміти робочого класу – білі або прозорі. Вони відповідальні за пошук їжі і піклуються про молоде покоління. Терміти хоч і шкідники, проте які працьовиті. Земляні черв'яки або фермери природи. Вони орють ґрунт, проводячи тунелі, що насичують землю повітрям і водою, зберігаючи її багаті живильні речовини.
імператорські пінгвіни або батьки. Після подорожі довжиною у 80 кілометрів пінгвіни жіночого роду виношують яйця, а потім передають їх батькові і вирушають в море за їжею. Самець висиджує яйце протягом 64 днів, доки малюк не вилупиться. Потім зігріває його і годує так званими поживними речовинами, які сховав у стравоході. По поверненню матері батьківські обов'язки змінюються і вже батько вирушає у море за їжею, а мати стежить за малюком. Медоносні бджоли – це корпоративні співробітники. Як і в будь-якій великій компанії, тут є безліч ролей, які допомагають підприємству. Тобто у вулику, щоб все йшло добре, генеральний директор, бджолина матка, її мета – відтворити якомога більше бджіл. Таким чином у вулика завжди є нові робочі. Польові бджоли відповідальні за видобуток нектару, який вони передають тим, хто перебуває у вулику, тобто робочим. Останні всі жіночого роду. Вони відповідають за створення меду, перероблюють нектар та підтримують необхідну температуру у вулику. А працюють ці маленькі створіння цілодобово. Рубрика «Шукаю друга» повертається. І ми знову будемо вас знайомити із чотирилапими друзями, можливо, навіть вашими майбутніми. Знайомтеся, це Ляля, невеличка дівчинка, лагідна, добра, грайлива, чудовий друг для родини і дітей. Вона стерилізована, має щеплення. Ляля потрапила до притулку ще маленькою. Взимку разом з іншими цуценятами її підкинули до воріт. У притулку ця красуня чекає на господарів, які оцінять її життєрадісність. А це Ганс. Пес середнього розміру, метис, активний, уважний, неагресивний. Він буде ідеальним компаньйоном та гарним дзвіночком для будинку. Ганса привезли до притулку з одного місцевого підприємства. Там він жив від народження, втім згодом працівники почали скаржитися на собаку та викликали службу відлову. У притулку Ганс зарекомендував себе як вихований джентльмен. Таким він обіцяє бути і з майбутніми господарями. Веста. Дівчинка досить великого розміру, смілива та розумна. Вона чудовий охоронець із грізним голосом. Дуже полюбляє довгі прогулянки та спілкування із людьми. Весту до притулку привезли господарі, які планували від'їзд за кордон. Спочатку Веста сумувала, але з часом навчилася знову радіти життю. Тепер красуня чекає на тих господарів, які вже її не зрадять. Ляля, Ганс та Веста чекають на люблячого та відповідального господаря. Дякую за те, що були з нами. Шукайте нашу сторінку у ВКонтакті. Гарних та сонячних вам вихідних. Зустрінемось за тиждень. Бувайте!